Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. В студії автор та ведучий, доцент Сумського державного університету, голова громадської організації Фонд регіональних досліджень Олег Туляков. Шановне товариство, як ви вже знаєте, місія нашої передачі – сталий розвиток громад Сумської області, сталий економічний розвиток громад Сумської області. І у зв'язку з цим у 2015 році до поля уваги нашої громадської організації потрапили ромські громади, які проживають на території Сумської області. Нам імпонувало те, що вони живуть компактно, і те, що вони вмотивовані до конструктивної праці на майбутнє. Відтоді розпочалася наша активна співпраця з ромською громадськістю, а також з міжнародними фондами, які підтримують вирішення ромської проблематики. Сьогодні ми з вами поговоримо про проект, який щойно був реалізований за підтримки Міжнародного фонду відродження. Проект називався «Сім ромських адвокатів». Розмова буде з головою громадської організації «Ромське національне об'єднання» Миколою Москальовим. Доброго дня. Доброго дня. Ну, спочатку загальне питання. Як почувають себе роми у розпал проєктної діяльності? Ну, знаєте, зараз роми в такому піднесеному стані, піднесеному настрої. Зрозуміли, що те, що, скажімо, ми робимо всі разом, це велика користь для ромів, розумієте? Ну, скажімо, проєктна діяльність велася в приміщенні Сумського державного університету. Це центр міста, розумієте? З будь-якого району було, можна було приїхати, і удобно, і все добре. По-друге, це техніка, це комп'ютери, це те, що можна відразу ось тут, що потрібно оформити, що потрібно написати і таке інше. Ну, знаєте, спочатку, ну, ви ж бачили, якось так ось роми не дуже так потихеньку приходили до нас в офіс. От. Але ж потім пішло людей, скажімо, дуже багато. От. Тим більше просто зорганізовано було правильно, розумієте, цих сімох людей, молодих наших адвокатів, всі знали. Роми знали, до кого їм звертатись. Приходили, звертались. Тобто це просто було. Просто і правильно. Давайте розкажемо людям про сутність проєкту. Проєкт за підтримки Міжнародного фонду відродження «Сім ромських адвокатів» він був присвячений наданню правової допомоги ромам ось у яких питаннях. Набуття права власності на землю, набуття права власності на майно. Відразу пояснимо, що, ну, ви знаєте, практика говорить, що не так вже багато людей, у яких будь-яких людей, не тільки ромів, а і людей інших національностей, що проживають на території України, у яких з цими документами порядок, просто повірте мені. Також вирішувалося питання доступу до медичних послуг, до соціальних виплат, питання працевлаштування та питання взаємовідносин із правоохоронними органами. Ось цим займалися сім молодих ромських активістів, ми їх назвали «Сім ромських адвокатів», у тому значенні слова «адвокат», у латинському значенні слова «адвокат» як представник, захисник, не тільки в юридичному, а ще у такому більш глибокому філософському значенні. І завдяки взагалі підтримці міжнародних донорів, завдяки ентузіазму самих ромів, ми зараз маємо оці сім ромських громад на території Сумської області, які відрізняються високим рівнем розвитку, цивілізованості, і це не може не тішити. Все ж таки, пане Миколо, ви знаєте, що наша стратегічна задача – це утворення такої інституції, яка би акумулювала кращий досвід господарської діяльності. Ми хочемо відродити ромські промисли, да? От, і кращий досвід господарської діяльності ми б хотіли акумулювати і тут показати, продемонструвати приклад, як можна господарювати на підставі ромських промислів. Це така стратегічна мета. Але, звичайно, що її не можна досягти, бо кооператив утворити з тих людей, у яких не порядок в документах, неможливо. Да? Так. Зараз, в принципі, ну, у кого ще не порядок, я думаю, той зрозумів, що треба навести порядок, це точно.
Скажіть, будь ласка, що нам надає підстави вірити в те, що у нас все вийде? Ви говорили, що там живуть кращі скотарі. Ось розкажіть про це. Дивіться, я вже говорив якось про це. Там у нас дуже багато людей, які професійно працювали, скажімо, по договорах з агрокомплексами, там, і з всякими такими фірмами аграрними. Вони брали в оренду велику худобу, велику рогату худобу і викормлювали її, давали неймовірно великі привіси, розумієте? О, звичайно, отримували за це хороші гроші. От. Це люди, які фахівці в цьому, в цій справі. Також і зараз навіть у своїх хазяйствах тримають і велику рогату худобу, і іншу худобу. Птицю, це там і гуси, і утки, і кури, розумієте. Є у нас сім'ї, які витримують по 300, по 500 голів птиці, розумієте. О. Тобто люди знають свою справу. От. Звичайно, з такими людьми ж, якби зорганізувати оце все, розумієте, це б, звичайно, було б дуже прекрасно і приносило б не тільки ромам, скажімо, там, заробіток там, і таке інше, але, скажімо, і громаді загалом. Це продукт, це те, що люди б могли б споживати і не за великими цінами. От. Так що, повторюся, скажу так, що люди зараз в такому піднесеному стані, всі спрашують, а що далі, як, куди, що будемо, куди двигатись, розумієте? Ну, рухатися будемо. Ми зараз телеглядачам розкажемо, що там після проєкту продовжиться ж діяльність. Це є зобов'язання наше перед фондом відродження, і ми його виконаємо обов'язково. Я ось про що подумав. Знаєте, от я як історик згадую історію різних народів. У історії кожного народу був такий зірковий час, знаєте, коли ну, як утворюються можливості для того, щоб стрибнути вверх у розвитку. Ну, ми знаємо, що ромський народ, він народ, який постійно потерпав від то від геноциду, то від інших утисків, то приходилося йому постійно жити на цій межі, межі виживання. Зараз, на мій погляд, утворилися от такі, ось тут у нас утворилися чудові умови для того, щоб от вийшла оця акумуляція позитивного досвіду господарювання та реалізація цього позитивного досвіду. Трошки по проєкт. На першому етапі у режимі менторингу 7 ромських адвокатів були навчені за напрямами, да? За 7 напрямами. Їх навчали досвідчені фахівці, це хтось, це класичний доцент університету, депутат міської ради, ваш батько, да, Борис Богодушка, директор 5-ї школи, і Павло Садовий, юрист. По 7 напрямам їм навчили, а потім вже розпочалася офісна робота. Ось скажіть, будь ласка, які враження у людей, от, ну, більшість з них взагалі побували у класичному офісі. Да? От. Більшість з них взагалі вперше отримали консультацію. Да? Як їх враження чи задоволені вони, які бажання взагалі? От як от? Ну, ви знаєте, я вам скажу так. По-перше, люди відчули, що вони не поодинокі. Вони відчули те, що є для них якась підтримка. Можна вирішити їхні проблеми, розумієте? І оце саме те, що люди якби відчули себе людьми, оце, мабуть, саме таке воно є дороге в цьому, розумієте? О. Тому що людина своїми проблемами, вона закрита, замкнута, вона роками, десятиріччями, там, воно, ці проблеми в неї були, зберігалися, і вони були, залишилися б, мабуть, і дітям, і внукам ці проблеми. Розумієте? Зараз же ці проблеми вирішуються. Те, що десятиріччями накопичувалось, зараз вирішується. Так що я думаю, що, знаєте, ось це зараз, оце є зараз, зараз у нас зірковий час, скажімо, для нашої громади, для ромської
от, на Сумщині. Те, що люди відчули себе неодинокими, те, що люди в змозі за підтримки наших адвокатів, молодих людей, вирішити деякі проблеми, такі, що вони нагальні, ті, що їх потрібно вирішувати. Це, мабуть, і головне. Тому, знаєте, людина, коли відчула, що її проблеми, ось вони вже на очах, вони вирішуються, що ось вони, вона повірила в те, що це все можна вирішити, і це не так складно, до речі, розумієте, і це й довіра ромів, розумієте, вже до, ну, так би мовити, і до суспільства, до начальства, до всіх. Ви знаєте, от мої особисті враження, у чому я сьогодні хочу принципово говорити тільки про позитив. От одне з самих таких позитивних моментів, що мене вразило, от вирішення цих майнових питань, як правило, у родинах, воно ускладнене якимось глибоким сімейним конфліктом. Ну, наприклад, там, ну, треба оформляти спадщину після померлого. А спадщина не оформляється через те, що, ну, блокується це оформлення через якихось конфліктів, конфлікти. Я в ромських родинах це не побачив, і це не може не тішити. Тобто задача проєкту за підтримки фонду відродження було, по-перше, довести їм, і ви знаєте, скільки треба було сил докласти, що це треба, да, що там вже не порядок. Ти подивись, скільки нам говорили, та в мене все нормально. Ну, давай подивимося, де ж нормально, ми починаємо пояснювати. Да. А вияснилось, що зовсім ненормально. Ненормально, так. Да. От дід помер, спадщину не оформили. Чому? І слава Богу, що не оформили спадщину, як правило, через якраз ось таку легковажність і нерозуміння важливості проблем, ніж через якийсь конфлікт. Бо в деяких родинах я знаю, що просто хай воно взагалі нікому не достанеться, чим достанеться там у тому. Тут я це не зустрів, і слава Богу, що це так. Тобто це моя гіпотеза, вихідна перша гіпотеза про те, що вони все ж таки ромські родини, вони дружні та ось такі усталені. І це є такою точкою росту, можливою точкою росту для того, щоб здійснити цю нашу мрію щодо економічного розвитку громад, я думаю, що вона виправдалася. Як ви вважаєте? Ви знаєте, це закладено, мабуть, в ромській ментальності, розумієте? Те, що в сім'ї, скажімо так, не може бути розладів з приводу спадщини там, чи ще чогось іншого. Ось такого. Розумієте, це такого я не пам'ятаю. Не було. І сподіваюся на те, що такого і не буде. Розумієте? Це батьки підходять до цього з розумінням, аби дітям було добре всім, скажімо. І діти самі з розумінням ставляться до цього. Тому що, скажімо, от є, скажімо, там сім'я, да? Є там троє братів там, чи двоє сестер. Ті, скажімо, живуть добре, нормально. І вони з розумінням кажуть, що нехай оце буде у тому слабшому. Розумієте? Хай оце все буде. Щодо цього ніяких питань нема в русських сім'ях. Ви знаєте, я повертаюся у 2015 рік, коли замислювали цей проєкт. І, звичайно, що є стереотипи щодо ромів, да, і в мене був цей стереотип, що там є звичаєве право. От, що збираються якісь там сенатори ромські чи там барони, да, вирішують все самі. А вийшло так, що можна працювати у тій частині, що немає там протиріч у цього ромського звичаєвого права і звичайного законодавства України. Там протиріч немає. Я побачив, що ці функції, функцію вашої цієї ради старішин, вона така, ну, приймати дійсно стратегічні рішення якісь, вирішувати дуже глибокі, заплутані питання, які пов'язані зі специфікою ромської громади. Так? А з українським правом це якось, я не побачив протиріччя, це також не може не тішити. Ну, бачите, я вам скажу так. Знаєте, стереотипи виникають, мабуть, тому що це моє бачення. Ми завжди, знаєте, звикли оцінювати ромів по чомусь, якомусь негативу, щось погане.
де хтось щось там поцупив, десь там на вокзалі чи на базарі когось побачив, щось почув, розумієте? І завжди, скажімо, навіть засоби масової інформації пишуть тільки про це. Біда в тому, що не пишуть про хороше, не зустрічаються з хорошими людьми. Більше потрібно, мабуть, знаєте, розмовляти, бачити не скільки того негативу, скільки є хороше і добре. Про це треба писати, розумієте? Про це треба говорити. Ну, чомусь так ось, знаєте, у нас на ромів, скажімо, цей стереотип, він так далі і котиться, і котиться, і котиться. Навіть пишуть, скажімо, люди ті, які зовсім не стикалися з ромами. Нічого йому поганого роми не зробили, абсолютно. Але ж людина пише чи говорить негативно про націю. Так що, мабуть, потрібно говорити більше про хороше. Ну, так, більше про хороше. І потрібна, це наша, я думаю, улюблена тема для розмови, можливо, головні тези зараз усі виголосимо в ефірі нашої передачі, про те, що є асиміляція, є інтеграція. Асиміляція – це коли якийсь народ розчавлюється в іншому народі. І це, звичайно, що сумно. Втрачається мова, втрачається культура, помирають люди і втрачається головне – це історична пам'ять. Ми стоїмо за інтеграцію ромського народу, за те, щоб він повноцінно увійшов у українське суспільство, як не втрачаючи своєї ідентичності, мови, культури. Та ось все ж таки головна задача, це інтеграція, саме економічна інтеграція у цей економічний український простір зі всіма його проблемами. Ми тут часто говоримо про ці проблеми, але все ж таки з таку задачу хочеться ставити. Як взагалі ромські громади налаштовані на цю інтеграцію, як вони розуміються? Ну, розумієте, звичайно, налаштовані серйозно і прекрасно. По-перше, дітки ходять до школи. Це не так, як було, скажімо, 20 чи 30 років тому, чи, скажімо, навіть ось, хай-нехай, 15 чи 10 років, розумієте? Це по-перше. По-друге, зараз, ви знаєте, у нас багато студентів вищих учбових закладів. Зараз йдуть багато ромської молоді здобувати чисто просто професію, працювати. Розумієте? Так що, скажімо, ось ця інтеграція, вона відбувається. Звичайно, це справа не одного, там, скажімо, дня. От. Але вона йде, і зараз вона набагато жвавіша, чим колись щось, такі спроби були. Розумієте, є ще таке, знаєте, весь цивілізований світ говорить про таке, є таке поняття, як інклюзія. Тобто це включення в суспільство такими, якими вони є. Розумієте? Якими є, от такими потрібно включати в суспільство. Звичайно, інтеграція це вона повинна бути в голові у ромів кожного. Вони повинні самі розуміти, що без цього, без влиття в суспільство, посеред якого ти живеш, ну, життя не може бути без цього. Пане Микола, проєкт закінчився, але проєктна діяльність продовжується. Буде продовжуватися ще довго. Ну, по-перше, ми доведемо до логічного кінця ті складні справи. У деяких справах треба вступати у судові процеси щодо цих 7 питань, да, ось, які ми взялись вирішувати. Отже, люди будуть відвідувати наш офіс і надалі. От, і наприкінці цієї передачі у вас є змога також звернутися до ромських громади, до цих 7 ромських громад, які проживають на території Сумської області? Ну, я хочу сказати, скажімо, таке. Дивіться, незважаючи на те, що зараз до нас просто потік людей, ромів, яким потрібно допомогти, я звертаюсь до тих ще, хто вагався, скажімо, хто, чи може не знав про це, звертайтесь
будь ласка, приходьте до нас, ми вам допоможемо в вирішенні ваших проблем. Давайте ще раз про проблематику окреслимо. Значить, так. Оформлення права власності на майно, на землю, соціальні виплати, потім допомога у оформленні декларації з лікарем згідно реформи законодавства, працевлаштування, так. Ось по таким питанням. Так, так, так. Так. Це дійсно так. Хто ще тільки щойно почув, хто не скористався, хто вагався, будь ласка. Ну, так, і ще декілька слів можете також сказати ромській громаді, ну, щодо співпраці вже у нових напрямах. Ну, дивіться, я хочу сказати те, що зараз багато людей, ромська громада, в очікуванні чогось нового, розумієте? Оці спрашують, а що далі? А як би щось, ну, таке щось, а... Я хочу сказати їм, шановні, підождіть, є ідеї, у нас є ідеї, підождіть трохи, і я думаю, що щось нове ми зробимо. Дякую. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Сьогодні йшлося про проєкт за підтримки Міжнародного фонду відродження «Сім ромських адвокатів». В студії був голова громадської організації «Ромське національне об'єднання» Микола Москальов. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення. До побачення.